Доброго дня! Вітаю, друзі, на каналі у вас все по-домашньому. І сьогодні хочу присвятити ролик нашій ожині. Ось така непогана цього року у нас ожинка. Уже спіла, збираємо. Рясна. Звичайно, для масштабності я її покажу вам на сірниковій коробці. Бачите, деякі ожини від дощу вже почали портитись. Цю ми, звичайно, викидаємо. Тут у нас пройдуться наші санітари городу, так як я кажу, бачите, гуси. Ось вони окружили мене. Там дочка несе їсти, вони почули. І вже, дивіться, летять на звук. Бачите, біжа. І ось на сонечку відпочиває наша Джесіка. Вона сердита сьогодні. Джесі, привіт-привіт. Так. Ось така ожина. Тут, як ви бачите, я її вже попідрізала, попритинала верхи. Тепер ось ці пагони, які йдуть в сторону, бачите, їх треба ось так ще прив'язати до проволоки. О, щоб воно ось такий вигляд мало. Так, ось тут минулорічні посохли чи обмерзли. Зараз навіть не скажу. Ось тут також видно, що вершок притнули. Він уже так підсох. Бачите, так обростає. І пускає бокові гілки, з яких і буде плодоношення нашої ось такої супер ожини на наступний рік. Взяла мірну чашку. Видно, що сахар набирала перед цим. Мені потрібно зараз назбирати літру ожини для смачної страви. Тобто не страви, а напою. Ось так. Звичайно, підживлюємо ми кілька разів на рік. О, тут його покажу вам. Бачите, як гарно засихає зріз. Ось такий зріз робиться. Зарубцювався. Наростив ось таку масу. Так. Що я хотіла ще сказати? Підживлювати потрібно ожину, аби було гарне плодоношення часто. Чим підживлюємо? Та можна сказати, що всім, і листове підживлення робимо, і під корінь. І, звичайно, потрібно обробляти самі ягодки трішки від гнилі. Зараз у нас такий клімат, якщо не обробити гарно. Так, хтось у нас там є в кущиках під ожинкою. А ми підемо подивимось, хто в нас там заховався. О, а заховалась наша міні-курочка. Ну, зараз позаглядаємо, що вона тут робила. Можливо, вона тут гніздечко зробила. Ні, не видно гніздечка. Ну, значить, вона відпочивала в тіні. Так, ось тут, ось так, від цього стовпчика. І ось сюди, невеличкий такий кусочок. Тут у нас також без кулячкова ось ця ожина, але на смак вона трішечки кисліша. І плоди, ось я вам покажу, трішечки дрібніші. Бачите, трішки плоди цієї ожини дрібніші, але зате вона більш урожайна. Ось, дивіться. Ось це і ось це, що зараз зірвало. Таке у два рази вона менша. Але, бачите, грона тут побільші такі. Шикарні грона. Тому зробила ось таке маленьке недільне відео, друзі. Кому сподобалось, ставимо лайки, вподобайки. Підписуємось на канал.
пишемо коментарі. Усім вам щиро дякую. На все добре. Пока-пока.